Усім привіт, друзі! Зараз на цьому відео ми з вами розглянемо зручні кросівки для дівчинки від бренду Carter's. Ці кросівки виготовлені з якісних цупких матеріалів. Тут дуже цікава комбінація матеріалів та кольорів, що дуже стильно та модно виглядає. Вони виготовлені з текстилю, гуми та сітки всередині. Фіксують ніжку добре за допомогою ліпучки та імітації шнурівок. Всередині текстильна устілка та м'яка підкладка. Підошва тут гнучка та дуже цупка. Ідеально будуть підходити для активних ігор дитини. Якщо вам сподобались такі зручні та стильні кросівки, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині ellamami.com.ua. Для того, щоб ви не помилились з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, до зустрічі!